У виданні «Як ми будемо повертати Крим» зібрані історії та спогади політиків, акторів, спортсменів про життя в Криму до окупації та після. Окрім цього, у журналі є статті журналістів про теперішні реалії життя на окупованому півострові. Ми співпрацювали з виданням НВ, так, це якби наша ініціатива, з якою ми прийшли до кримчан, сказали, дивіться, от ми, я запросила багатьох людей, ми робимо таку історію, треба, щоб об'єдналися всі. Журналісти спеціалізованих редакцій, які пишуть про Крим, журналісти загальнонаціональних видань, просто символічно так, хай це будуть кримчани, їх треба було зібрати, зрозуміти, в чому головний посил, організувати цей процес, зрозуміти, щоб ми нікого не забули і зрештою скоординувати, повністю налагодити цю роботу. Просто фізично від того, щоб були кошти, до того, щоб номер вийшов, щоб була переклад чотирма мовами, щоб він був в друці, щоб він був доставлений, щоб було інтерв'ю президента, ну і зрештою, щоб аудиторія побачила, що кримчани можуть об'єднатися. Є екологія, є там культурна спадщина, є мілітаризація, є питання, пов'язані з охороною здоров'я, чи санкціями, чи політв'язнями. От ці проблеми, і тепер українець може отримати журнал, подивитися, ось. А, насправді є такі теми, Крим – це про це. Гості, які приїдуть, делегати форуму, певно, що так само вони хочуть чути не тільки історію, скажімо, від влади, але й так само, а що думають незалежні журналісти. От такий журнал і склався. Я представляла ту частину, яку готував наш проєкт для цього журналу, а саме історії підлітків, які стикнулися з окупацією в 2014 році. Це дає можливості для розуміння того, що треба робити для деокупації. Треба працювати з молоддю. Ми розуміємо тепер, як працювати з молоддю, і безпосередньо ці молоді люди нам підказують, що треба робити, як достучатися, як прорвати бульбашку, тому що нас там чекають. Донести до суспільства інформацію, ту, яку ми почерпнули зі свідчень молоді з окупованих територій, про те, що ніхто з молодих людей в Криму не сприймає Росію як братський народ. В спеціальному відеозверненні Джамали для проєкту «Як ми будемо повертати Крим» співачка сказала, що питання деокупації півострова для неї дуже важливе. Крим був завжди актуальним, завжди на часі, тому що це мій дім. Дуже проста відповідь, тому що це мій дім, тому що це моє все. Я ніколи не можу говорити про Крим і так. От і все. Ця відповідь на те, чи актуально це для мене. Мені здається, що коли ми говоримо про Крим, це питання, якщо кажемо про національний масштаб, яке має болити і хвилювати кожного. І тому чим більше людей, чим більше учасників реалізовують різні проєкти в різних сферах – культура, економіка, мистецтво, політика, соціальні проєкти, людські, гуманітарні проєкти, тим міцніше ми є в розумінні, що для нас Крим. І тим більш потужний сигнал ми транслюємо нашим громадянам в Криму, які живуть в умовах заручників, які живуть в умовах окупації. Кримська редакція – разова історія, але я точно певна, що люди між собою познайомилися, люди зрозуміли, що можна співпрацювати, і я точно впевнена, що цей проект він надихне людей, він надихне те, що можуть такі бути колаборації в донбаській темі, в іншій темі. Анастасія Терещук, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.